Цього року нам треба звернути голову олігархічній Україні. Корумповані політики мають зникнути як з адміністрації президента, так і з Верховної Ради. І тоді зникнуть корумповані судді, корумповані прокурори, які призначаються корумпованими політиками. Для цього нам треба не просто не здаватися, не просто далі виходити на вулиці, не просто збиратися, а зробити небачений рівень самоорганізації українського суспільства. Вже сьогодні ми маємо підбирати кандидатів до нового уряду, до нової Верховної Ради. Вже сьогодні ми маємо шукати доброчесних начальників поліції, начальників фіскальної служби, керівників державних адміністрацій. Суспільство має висунути нову політичну еліту –